На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, підрозділ Національної гвардії здійснюють охорону ядерних установок, а саме державне спеціалізоване підприємство «Чорнобильська атомна станція», «Хмельницька», «Ровенська», «Южноукраїнські атомні станції». От. На підрозділ Національної гвардії покладено це завдання. От. На сьогоднішній день підрозділи військової частини, які тут знаходяться, вони здійснюють охорону непосередньо державне спеціалізоване підприємство «Чорнобильська АЕС». «Чорнобильська АЕС» – це дуже велике підприємство, яке поділяється, як ви бачите, на саму станцію, на об'єкт укриття, який знаходиться ззаді. І праворуч ви проїжджали, це сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу. Після виконання службових завдань підрозділ військової частини повернувся після окупації на станцію. Вони виконували завдання з охорони дамби Київської ГЕС, яка знаходиться в місті Вижгороді. Зараз, на сьогоднішній день, вони виконують завдання з охорони, а також здійснюють пропускний режим, а також внутрішньооб'єктовий режим. От. Тобто люди всі мотивовані, люди всі достойні, люди всі відібрані, пройшли спеціальну перевірку. У кожного є допуск до виконання особливих робіт, тому, як кажуть, посторонніх у нас тут немає. Під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України наказом командувача Національної гвардії України від 25 квітня 2022 року номер 110 нагороджується старший лейтенант Шепку Василь Миколайович, командир 3-го взводу контролерів 2-ї спеціальної комендатури. Пане полковник, старший лейтенант Шепко, за вашим командом. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Солдат Денисенко Вадим Вікторович. Я. Пане полковнику, служу Денисенко, за вашим наказом прибув. Вітаю вас. Служу українському народу. Стас Дестрат. Слухаю. Віталій Андрійович. Я. Пане полковнику, старший лейтенант Віжника, за вашим наказом прибув. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Слухаю. Пане полковнику, штаб сержант Мамію, за вашим наказом прибув. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Штаб сержант Оксенчук Олександр Григорович. Пане полковнику, штаб сержант Оксенчук, за вашим наказом прибув. Вітаю вас. Дякую. Служу українському народу. Шановний пане, я вас всіх вітаю. У нас попереду дуже багато завдань щодо надійної охорони та забезпечення пропускного та внутрішньооб'єктового режиму на ДСП Чорнобильська АЕС. На даний момент наша частина на 100% готова до виконання бойових завдань щодо охорони та оборони ДСП ЧАЕС.